Головні українські знамена прикрасили одну з найвищих вершин Міжгірщини – гору Кук. Здолавши 27 кілометрів гірськими дорогами, понад 200 людей урочисто розгорнули жовто-блакитні стяги та заспівали гімн України на горі Кук. Із подробицями Вероніка Мороз. Вже восьме на свято Незалежності на цій горі майорить жовто-блакитний стяг та лунає гімн. З патріотизмом в серці, позитивним настроєм та вірою в майбутнє ці люди піднімають державний символ над Карпатами. Для частини учасників акції таке святкування вже традиційне. Пан Василь згадує своє перше сходження 5 років тому. Менше людей було, але так само почуття ті самі. І з кожним разом все більш укоріняються ці почуття. Не вперше тут і пані Ярослава каже, подібні акції дуже необхідні, адже люди мають шанувати державну символіку і пишатись нею. Ми патріотами родилися, тому що ми всі українці. І, думаю, патріотизм вимірюється не тільки вишиванками і прапорами, а в душі ми всі маємо бути справжніми українцями, щиро надіятися, що Україна і далі буде вільна, незалежна. Подобали оригінальне святкування не тільки місцеві жителі, а й гості з обласного центру та столиці. Я дуже рада, що у нас є така акція і не тільки ми їздимо на це свято, а всі люди. Це дуже класна традиція, що в нашій сім'ї, що ми кожен рік переїжджаємо сюди і святкуємо, і прапор приносимо. Дуже сильна енергетика, відчувається, що чисте повітря, взагалі чиста атмосфера. А люди себе по-іншому поводять у нас в Києві, дещо інакше, і це відчувається. А це наймолодший закарпатець, який цьогоріч піднявся на гору Кук. Іванку у вересні виповниться рік. Однак це вже не перша вершина, яку він підкорив разом з батьками. Так їздимо з маленьку. Приучаємо. Хочу, щоб виріс мій син патріотом. Цьогоріч в акції взяли участь понад 200 патріотів. Попередні роки тут піднімали один 30-метровий прапор. Зараз він отримав пару. Після того, як стяги пов'язали на вишку, всі разом заспівали гімн. Ми любимо свою державу, і ця акція – це уособлення нашого кохання до неї. І це, в першу чергу, молодь. Молодь, яка патріотично налаштовується, яка із малку розуміє, як це треба робити, тому що з таких акцій починається добра справа. Наступного року державний прапор знову піднімуть на Кук. Тож ті, хто цьогоріч пропустив неймовірну подорож горами Міжгірщини та оригінальне святкування Дня Незалежності, матимуть змогу долучитись до акції вже за рік.